Honor 200 на ремонте, побита крышка, її будемо потім міняти. І саме головне, побитий дисплей. Як завжди, програваємо і починаємо розбирати. Аховуємо камери від сміття. Усё розбираємо, відключаємо усі шліфи, які є. Новий дисплей у нас у рамці, поэтому кожну дробязь треба зняти і перенести у нову рамку. Після того, як усе знято, переносимо на новий дисплей усе. Так само у сучасних телефонах треба обов'язково наносити термопасту у тих місцях, де вона була. Ремонт скончений, хотів би я сказати, але поки що замінив тільки дисплей. Так він виглядає, усе пригоже, працює так само видатно, але залишилася кришка. Для вас кілька секунд, а для мене кілька днів і вона буде міняти. Прийшла кришка, так вона виглядає. Починаємо перенос усіх елементів на її. Скотч з кришки здимаємо, бо він зовсім не триває. Так само основні елементи переносимо з старої кришки на нову. Здымаем охову, что лепили на камеры, на крышку и корпус праймер был нанесены. Крышку сажаем на скотч и притискаем. Так він виглядає після ремонту. Кришка замінена, дисплей замінений. Пленка матова чоловіку буде в подарунок, бо він мені ще один Honor у ремонт здавав.